Це заклад громадського харчування в центрі Тернополя. Тут роблять суші. Власник закладу Роман Бартіш каже, раніше працювали до 22:30. Будь-які карантинні обмеження заважають працювати в кожному закладі Тернополя, я впевнений в цьому. Ну, але ми вже, напевно, починаємо трохи звикати до того, що відбувається в світі, в Україні. Так, ми підемо, звісно, якщо ми працювали раніше до 22:30, то півгодини для нас це не є так суттєво. А в цьому ресторані про посилення карантину не знали, каже адміністраторка Тетяна Шуляк. Ми згідні з тим, що так вирішила громада, ми будемо дотримуватися правил, але дуже шкода, що так сталося. Ми теж би хотіли працювати. Відвідувач цього ресторану Борис Ремінецький розповідає, працює неподалік. Зазвичай обідає тут, а також замовляє їжу з доставкою. Треба то треба. То кажуть, як влада так вирішила, що нам потрібно трошки обмежитися, то бо зараз, по суті, випадки є різні і статистика погана. Я і так дотримуюся, що я так пізно не стараюся бути вдома. А це відвідувачка іншого закладу Оксана Чмоленко. Жінка каже, після 22-ї в кафе та ресторани не ходить. Взагалі до коронавірусу, як інфекції, я ставлюся дуже обережно. В цей час ми з сім'єю вдома. Мене такі питання не цікавлять. Раніше кафе та ресторани могли працювати до опівночі. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, чому вирішили обмежити роботу закладів громадського харчування. Більшість тих випадків, які сьогодні знаходяться в лікарнях, які хворі, захворіли, перебуваючи в місцях масових святкувань. За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, згідно з рішенням штабу, з понеділка учні 5-11 класів вчитимуться дистанційно, а учні початкових класів і дошкільнята навчатимуться в закладах освіти. У середній і старшій школі, якщо вчитель, умовно кажучи, математики, біології, будь-якого предмету, він читає в 5-му, 8-му, 10-му різних класах. І таким чином йде на контакт з учнями. Тут один вчитель і клас. Якщо навіть захворіє цей вчитель, один клас піде на ізоляцію, і, власне, ситуація по захворюваності набагато нижча, є більша можливість працювати очно. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, такі обмеження зменшать кількість і тривалість контактів між людьми. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.